Друзі, ми не втомлюємося бажати вам файного ранку і продовжуємо наш ранковий ефір. Як ми вже анонсували спочатку, саме сьогодні відзначають День чорного кота. А не тільки про чорних котів ми зараз будемо говорити, а загалом про котів, як правильно за ними доглядати. Говоритимемо з гостями нашої студії. До нас сьогодні завітав лікар-ветеринар Тимур Киричук, а також Олена Дейнека, співзасновниця соціальної ветеринарної клініки «Хатіко». Доброго ранку вам. Доброго ранку. Так, Юрко, хто буде починати? Пане Тимуре, хочу вас запитати в першу чергу як ветеринара, лікаря-ветеринара стосовно того, як коли сім'я, коли, зокрема, людина хоче заводити кота, на що вперше звертати увагу, особливо, якщо вони їх купують, чи потрібно одразу вести до ветеринара, які перші кроки? По-перше, треба визначитись з вибором породи, тому що в котів і собак, і взагалі в тварин є деякі особливості породні. Це генетичні хвороби, це особливості їх поведінки, це особливості їх годування. Тому що є спеціалізовані корми, які призначені для деяких порід котів, собак, а є також загальні корми, які використовуються для всіх порід без виключення. Щодо особливостей, коли ви визначаєтесь з породою. Після визначення породи, це може бути як дізнатися інформацію в інтернеті, так і у ветлікаря, який порадить вам, куди направлятися, в якому руслі йти, куди дивитись, на що звертати увагу, про що питати у власників цих котенят, котів. Окрім цього, треба знати, що в якому віці треба брати кота. Це переважно котенят треба брати до 2-місячного віку, або вже після 2-місячного віку, коли вони зробили першу, як мінімум, вакцинацію. Якщо ви взяли вже кота без вакцинації, то треба звернути увагу на те, що треба провести дегельмінтизацію. Це особливий крок його життя, так скажемо, який знищує паразитів внутрі тварини. Його проводиться двократно з інтервалом 7-10 днів. Тут уже вибір власника, який антигельмінтний препарат треба вибрати. А це можна зробити самостійно? Тобто людина може піти в ведаптеку і... Так. Чи все ж таки до ведлікаря потрібно звернутися? Він рекомендує конкретно, що потрібно брати? Це може бути як консультація в зоомагазині, в ветаптеці, так і може бути консультація в ветклініці. Тому що загалом, як у ветклініці, у ветеринара можуть бути ці препарати, так і в зоомагазині, і в ветаптеці ці препарати також можуть бути. А вже після дегельмінтизації, вже повторної, то проводиться перша вакцинація. Це вже робиться тільки під контролем ветеринарного лікаря. Самостійно таких кроків не варто робити. Не ризикувати. Тому що хоч всі препарати і зареєстровані в ветаптеках, і вони сертифіковані, але різні ситуації трапляються, і може бути такий і анафілактичний шок, і різні алергічні реакції, про які ви можете не здогадатися. І зрештою, не кожна людина вміє правильно ввести вакцину, також... і не знає, куди саме. А від чого саме перша вакцина для кота? Від чого саме? В основному це 3 або 4 захворювання. Полівалентні вакцини в основному використовуються від кальцивірозу, панлейкопенії котів і герпес-вірусної інфекції або ринотрахеїт котів. Насправді, ми про котів почитали дуже багато інформації перед цим ефіром. І, зокрема, вичитали таке, що психологи не всім людям рекомендують заводити котів. Я знаю, пані Олено, що у вас їх багато вдома живе. Так, ви точно можете порекомендувати, власне, кому варто заводити котів і які у котів повадки бувають. Тому що, кажуть, це доволі такі капризні тварини.
Ну, ви знаєте, передусім я б радила котів взагалі заводити. Це раз. Тому що навіть тим людям, котрі на перший погляд не люблять, чи їм здається, що вони не люблять, вони просто не вміють готувати. Да? Так, є такий жарт, дуже розповсюджений. Насправді, коти підходять не всім і, до речі, Чекайте, зараз стосовно жарту, зараз було дуже смішно. Ми ще не люблять, ми ще не вміють готувати, зараз так. Це відсил до шаурми. Добре, вибачте, я був. Так, можна полеміку розвивати. Насправді, певним людям підходять собаки, певним людям підходять коти, певним хомячки, певним рибки, а певним взагалі нічого не підходить. Тобто людина сама по собі мусить відчути, що їй потрібно. І бувають такі випадки, що люди, котрі на перший погляд не люблять взагалі тварини, не хочуть їх вдома тримати, але стаються такі життєві ситуації, коли от просто-напросто трах-бах і ти взяв кота. От в мене такий був випадок, дуже близька мені людина, він, правда, пішов у життя, але він був проти котів, тому що в нього були маленькі діти вдома. Але один прекрасний момент, ну не прекрасний момент, він повертався додому, була шалена злива, і він зупинився перечекати зливу в якомусь, не знаю, під'їзді. І в цей час він стикнувся з котом. Це було маленьке кошеня, от воно з такими величезними очима, оце перелякане кошеня подивилося йому в душу. Насправді це не випадково. Да, він його засунув, як то кажуть, за пазуху і приніс додому дітям кота. З того часу цей кіт жив з ними. І все життя його змінилося там. Абсолютно, він мені розказував, як це добре мати котів. Все ж, скільки от він жив, то він мені все розказував, як це було класно. До речі, цей кіт, до речі, живе зараз у нас, тому що ну, такі життєві обставини склалися. І що я хочу сказати, коти, вони надзвичайно прекрасні істоти, я їм дуже вдячна, тому що вони змінили мене, вони змінили мою родину. А вони надзвичайно допоміжні, просто їх треба розуміти. Вони, як ви казали, вони примхливі, вони дуже добре розуміють ситуацію в домі, в квартирі. Вони є каталізатором психологічної ситуації. І якщо, наприклад, до нас в клініку приносять котів з підозрою на агресивну поведінку, ну, взагалі агресивних котів, то я можу просто сказати, що це якісь обставини, особливі відносини всередині родини. І часто люди, наприклад, нам теж кажуть, мене питають, кажуть, у нас кіт пісає на диван. Я просто питаю, кого він ненавидить в сім'ї? Кому він хоче відмстити? Батько чи дітям? Частіше сидить на дивані. Да, на чиє місце він пісає, в чиїй капці він ходить пісати. Да? І, в принципі, кіт, в принципі, ніколи сам по собі дурного не зробить. Тобто це його реакція на щось, що його не влаштовує. Це можуть бути обставини. Зараз теж у нас в клініці жива кішка, вже другий місяць. От хазяйка поїхала за кордон, віддала свою дуже породну кицьку, дуже норовливу, 14-річну, своїм родичам. В родичів не склалися стосунки. Не зійшлися характерами, як да. Це кажуть. Ми, правда, від неї трохи всі постраждали, бо Тимур зараз показав руки, це, звісно, катастрофа. От, але зараз вже пройшов певний час, і ми зробили надзусилля, і ми подружилися з нею, з цією кішкою. Але ну, ось така от ситуація може бути навіть. От вона зараз, поки вона живе, поки хазяйка не повернеться. А скільки у вас котів загалом живе вдома і які це породи? Я боюся шокувати тернопільське населення. Так виходить, що ми живемо на двох квартирах. На двох квартирах у мене 10 котів і одна собака. З цієї всієї банди тільки одна кішка чисто породна. І то вона до нас потрапила 13 років тому маленьким кошеням. Це турецька ангорка, тобто її викинули просто нам під двері. Мабуть, думали, що вона глуха, виявилася нормальна, повноцінна кицька, просто маленька, делікатна. Розкажіть, як вони вживаються от з собаки. Псом і загалом це взагалі можливо? Це дуже традиційне питання, так. Ви знаєте, коли у нас з'явилася Герда, там, де живе мій чоловік, ми тоді фактично жили тоді в однокімнатній квартирі, у нас вже тоді було двоє котів. І коли от з'явилася Герда, вона з'явилася транзитом на один вечір, що ми її завеземо там кудись, віддамо. Насправді не так судилося, не так склалося, як судилося. І ви знаєте, коти, звісно, на спочатку вони її не прийняли, але потім вони її построїли. Тобто з котами вона живе отлично, тобто своїх котів вона не рухає.
До речі, вже потім кошенят, котрих я підбирала і виліковувала, вона приймала як своїх дітей. От зараз у нас такі є котяча банда з 4 таких розбійників, тобто вона їх всіх лиже, вона їх мама, вона перераховує, ходить, переживає, де ж вони там сидять, десь вони там запропастилися, тобто практично в них дуже класні стосунки. Чи радите ви з особистим досвідом маленькі сім'ї, де є маленькі діти, вони завжди хочуть домашнього улюбленця? З якого віку для дитини можна заводити кота-собаку? Це по-різному буває, да. Тому що в... Бо діти сприймають це як іграшку в першу чергу. Це по-перше, да, як іграшка як для дитини, так і для дорослих. Це не треба сприймати як іграшку, тому що це жива тварина, жива істота, і не треба заводити тварину, якщо ти вважаєш, що ти не можеш за нею дослідити. От. У нас траплялися випадки такі, що заводили, потім не можуть ради дати. У нас так влаштувався лабрадор 3-місячний, тобто взяли, погрались місяць, не знають, що робити далі, і віддали. Знайшлись добрі люди, які забрали. До речі, наша працівниця, тобто цей лабрадор 3-місячний, прекрасний пес, ходив з рук в руки. Нарешті добре, що його привезли в клініку. Це велике спасибі цим людям, що вони просто його не викинули, тому що ми підбираємо часом з вулиці породних тварин майже з смітників. А от коли принесли цього пса, тобто були всі шоковані, тому що породиста тварина, хлопчик, високохудожня. Зовнішність, як то кажуть, так? Тобто чуть ли не кінозірка. Фотогенічний. Дуже надзвичайно харизматичний песик. Ну і от Іра Романова, наша співзасновниця цієї клініки, вона забрала до себе цього пса. Вона просто не змогла залишити його. Да, ну там вся сім'я була за, тобто там діти, чоловік, тобто вони зразу його забрали. Часто відкликаються люди, які забирають до себе. Розумію, що така ситуація, коли от люди одні викидають фактично на вулиці, інші забирають. Як зараз фактично? Ну, що я хочу сказати, як зоозахисник вже з великим стажем, я хочу сказати, що ситуація покращується з року в рік. Але вона не є така веселкова, райдужна. Як пощастить? Буває так, що до нас принесуть котенят і забрали за 10 хвилин. Так, 15 хвилин ми не встигли навіть виставити в Фейсбук повідомлення, вони вже були там запекані, як то кажуть. А є собаки, навіть породиста, вона може сидіти пару тижнів, ми шукаємо перетримку. Ну, це кому пощастить. Насправді та доля везіння все ж таки присутня. Знову ж таки, ми звикли, що з собаками ми мусимо гуляти, тому що собака рветься на вулицю, вона хоче пройтися, подихати свіжим повітрям. Як стосовно котів, з котами потрібно гуляти? Це вже побажання власників. І коти також люблять гуляти. Є вже спеціалізовані поводки для таких тварин. Тобто, якщо побачити кота на повідку, це нормально. Це нормальне явище. Це вже примха власника, який хоче просто, щоб він відчув свободу, подихав свіжим повітрям, поїв травку. Тобто це абсолютно нормальне явище, і цього не треба дивуватися. Ну, як я вже казав, окрім того, що треба проводити вакцинацію і дегерметизацію, треба проводити і щомісячні обробки від ектопаразитів. Тому такі профілактики будуть сприяти тому, що тварину можна навіть на вулиці пускати, куди заманеться, як то кажуть. От. Ну, коли вона не повідку, то прислідкувати дуже легко, тому... А можна якось кота навчити, ну, взагалі примхлива тварина, щоб щось їй вказувати, та? Але дуже часто коти люблять, не знаю, вийти гуляти там, і потім приходить смердючий зі смітника, наприклад. Живий та? Приклад, ну, вибачте, та. Живий приклад, навірно, це... актор Попов, який тримає котів і їх дресирує, тому і Куклачов такий же самий. Тобто це ж все залежить від того, як ти ставишся до тварини і як вона до тебе ставиться. Вони справді згадали про те, що коти люблять поїсти травичку, але буває таке, що коли кіт в будинку, так чи в квартирі, він часто їсть вазони. Оце, да, це біда. Це нормально, що він їсть вазони, чи це просто знову ж таки його помста власникам, чи йому просто не вистачає певних вітамінів?
Це не помста більше. Це по-різному можна сприймати, але досить важливо контролювати цей випадок, тому що в котів є дуже великий ризик отруїтися фікусами. Це саме фікусами. Діфенбахія. Діфенбахії, це всі ці кактусові рослини. Луковичні, да. Там досить великі ризики. Але цього страшитися не треба. Да. Можна врятувати, можна всього цього сприймати досить нормально. Не треба забувати, що коти, як і собаки, це хижаки. І їм для нормального харчування потрібна трава, яка, як клітковина, буде покращувати травлення. Для цього є в зоомагазинах продаються спеціальні трави для котів. Деякі люблять коти, деякі не люблять. Це вже теж їх примха. Цього ніхто не застрахований. Тому великий вибір і тих трав, і кормів, і великий вибір перед власником стоїть, чим годувати, як годувати, як квіти зберігати, і як квіти потім зберігати, як захищатися від цього всього. Тому це все побажання власників, які будуть вже тримати свої коти. Дозвольте, просто додам пару слів. Тобто, якщо в квартирі живуть коти і є квіти, вазони, то однозначно краще їх забирати, тобто їх розмежовувати, ставити в недоступні місця або вертикально розміщати в стойки. Тому що в мене був в перший час жах, тобто коти мене, до речі, причили до порядку. Тобто квіти забирайте, тобто ставте в таке недосяжне місце, тому що вони по-любому скосяться все, вони витопчуть, чи вони перевернуть вазони, особливо коли їх більше одного, тобто це вже починається гульки, грання, тобто вони обожають землю, вони можуть це все розковиряти, тобто вони можуть зробити вам суцільний праздник, як то кажуть. Да? От, тому однозначно треба засипати керамзитом, там шишками, якоюсь корою, наприклад, землю там, де, щоб вони просто лапами було незручно вставати. Коли це все правильним чином організовано, тобто вони ігнорують ваші квіти, тобто вони стають недосяжними, вони знаходять собі інші забавки. В принципі, квіти і коти, вони можуть співіснувати. Шановні гості, ми вам дуже дякуємо за те, що ви до нас завітали на студію. Дякую за запрошення.